Заснований у 2000 році Херсонський морський інститут післядипломної освіти імені контр-адмірала Федора Ушакова сьогодні є одним із найбільш відомих морських закладів півдня України та є справжньою кузнею кадрів. Лабораторно-навчальна база інституту дозволяє навчати по 40 напрямках відповідно до вимог Міжнародної конвенції 78 з поправками. Новий навчальний рік ознаменувався тут теж знаковою подією. У Миколаєві та Одесі було відкрито факультети інституту та відкрито бакалаврат. День знаний починається завжди цікаво, оскільки це перший день для наших студентів, і це перший день, в тому числі і для нас, оскільки в цьому році вперше наше учебне заведення почало прийом бакалаврів. Ми набрали в цьому році 63 чоловіка, це такий перший шаг наш, і ми сподіваємося, що у нас буде гораздо більше дітей вже навіть в наступному році. Очолює Херсонський морський інститут післядипломної освіти імені контр-адмірала Федора Ушакова кандидат технічних наук, професор, академік, віце-президент Міжнародної торгової палати України з питань морського і річкового транспорту та морської справи Едуард П'ятаков. Він розповідає, інституту є чим пишатися, тож впевнений бажаючих здобути морську професію, а це значить успішне працевлаштування та щасливе майбутнє. Будет много. Мне бы хотелось предложить родителям подумать о том, что есть морское образование. И на сегодняшний день Международная морская организация проводит политику, гендерную политику, то есть привлекая женский пол для работы в море. Возможно, для каждого из выпускников будет это интересно, и, может быть, девушки захотят сделать свою карьеру в жизни в море. До 30 лет можно успеть стать капитаном, а после 30 лет можно открыть любой свой бизнес, который будет на берегу достойно вами вестись. И вы сможете организовать и семейный досуг, и семью, и все остальное. Наразі у морському інституті після дипломної освіти імені контр-адмірала Федора Ушакова був відкритий навігаційний тренажерний комплекс, до якого увійшли 8 навігаційних мостів. Конфігурацію не один навчальний заклад України не повторив. Окрім того, саме морський інститут цього року планує відкрити на базі однієї із херсонських шкіл підготовчі курси із зовнішнього незалежного оцінювання для майбутніх студентів свого закладу. Ми хочемо на одній із базі шкіл провести такий експеримент, відкрити курс подготовки к внешнему независимому оцениванию бесплатно для всех тех детей, которые собираются поступать в наше учебное заведение. Более того, мы хотим, чтобы с детьми на этих курсах также работал психолог, который их будет психологически готовить к этому оцениванию. Вже найближчим часом у Херсонському морському інституті після дипломної освіти імені контр-адмірала Федора Ушакова планують відкрити магістратуру. Площі і науково-викладацький склад відповідають всім вимогам із ліцензування.